Гулятки починають хори, яких є 10, долучаються тернополяни. Того року ми дамо людям наколядуватися вдосталь. Вони разом з нами виконують біля 10 колядок. Ми зупинялися на самих популярних колядках. Минулого року була в нас в Тернополі подібна, ну це було трошки по-іншому, інший формат. Ну зараз це просто масштабність, це дуже класно, це дуже щиро, це дуже по-українськи, дуже гарно. Співували, знали більшість. Прийшли, побачили, сказали знайомі, і прийшли підтримати, подивитися на хори церковні. Прийшли поколядувати, відзначити Різдво, підтримати всю Україну. Ну і не могли не підтримати діток, тому що це просто гріх такий день і не підтримати діток-інвалідів. На заході діяла благодійна ініціатива «Подаруй дитині комфорт». Збираємо кошти для особливих діток з їхніми потребами особливими на засоби особистої гігієни, тобто засоби, які їм необхідні щодня. Памперси, салфетки, одноразові пеленки і тощо. Ми роздаємо пампушки, за це люди вносять якісь благодійні кошти. Сертифікат про рекорд наймасовіша коляда у торгово-розважальному центрі в історії Тернополя вручили організатору заходу Андрію Костюку та ініціаторам акції «Подаруй дитині комфорт» Олені Коваль і Олександру Хомі. Нині вручений сертифікат за наймасовіше виконання колядки. Рекорд встановлений і, як кажуть, на око, якщо сьогодні говорити тільки по присутності, то їх більше 1000 чоловік, які співали. Минулорічний рекорд, якщо ви пам'ятаєте, був 524 чоловіка. Для встановлення точної кількості ведеться фотофіксація і протягом 3 днів буде підрахована точна кількість учасників цього річного рекорду. Такий захід в обласному центрі проводять вдруге. Минулого року під час флешмобу масової коляди майже 500 містян заколядували 2 колядки «Добрий вечір тобі» та «Нова радість стала». Як повідомив організатор заходу Андрій Костюк, тоді цей захід був присвячений українцям, які живуть за кордоном. Марта Журавель, Юрій Багрій. Новини.